починаємо із такого. У Росії призначили нового виконувача обов'язків головкома військово-морського флоту. Російського адмірала Олександра Майсєєва призначили виконувачем обов'язків головкома ВМФ РФ і після звільнення з цієї посади адмірала Ніколая Євмінова. Повідомляють про таке російські пропагандистські видання. Адмірал Майсєєв, як там зазначається, був представлений як тимчасовий виконувач обов'язків головкома військово-морського флоту на церемонії в Кронштадті. Зазначу, що 10 березня російські ЗМІ з посиланням на джерела писали, що попередній головком адмірал Ніколай Євмінов втратив свою посаду, яку обіймав із травня 2019-го. Що стало причиною його відставки, не уточнювали. Однак, незадовго до цього звільнення, Росія втратила кілька кораблів військового, власне, Чорноморського флоту РФ внаслідок атаки українського безпілотника. Тож, можемо припускати, що ці події все ж таки пов'язані. Ну, а тепер же, як пише британська розвідка, Росія шукає способи зберегти Чорноморський флот у Чорному морі. За даними тамтешніх аналітиків, Міністерство оборони РФ планує обмежити свої операції у східній частині Чорного моря, поки Україна продовжує шукати можливості для завдання ударів на відстані. Успіхи України, як зазначають власне аналітики британської розвідки у проведенні асиметричної морської ударної кампанії, призвели до того, що 17 березня міністр оборони Росії Шойгу відвідав командний пункт Чорноморського флоту в Криму. Шойгу отримав оновлену інформацію, як повідомлялось, про українські операції та обговорив ефективність російських військово-морських сил у регіоні. За повідомленням Міністерства оборони країни-агресорки, Шойгу оголосив про нові заходи для підрозділів Чорноморського флоту, аби зменшити загрозу від українських безпілотних літальних апаратів, у тому числі надводних. Під час візиту Шойгу було зроблено наголос на проведенні щоденних навчань з протидії безпілотникам, які мають дозволити екіпажам кораблів швидко відбивати атаки вдень і вночі. Також Шойгу наказав встановити додаткове великокаліберне озброєння на кораблях для посилення їхньої обороноздатності. Ну і згідно з останнім оглядом британської розвідки, російський, власне, військово-морський флот найімовірніше вдався до обмеження своїх операцій у східній частині Чорного моря, оскільки його втрати зростають, а сприйняття цієї загрози лише посилюється. Ну і ще один дуже важливий аспект – Росія втратила можливості для мінування Чорного моря. Як розповів речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук, після втрати кількох бомбардувальників у Росії стало значно менше можливостей для мінування Чорного моря. Проте роботи з розмінування для українських вибухотехніків все одно, на жаль, більш ніж достатньо. Після втрати кількох бомбардувальників у Росії стало значно менше можливостей для мінування Чорного моря, проте роботи з розмінування для українських вибухотехніків достатньо. Та в морі і так багато мін, які самостійно непередбачувано переміщуються, плюс наслідки підриву Каховської ГЕС, коли у море змило все, чим було заміновано лівий берег. Тож, за словами речника військово-морських сил ЗСУ, щоденної роботи з пошуку мінно-вибухових предметів і їхнього знешкодження, на жаль, вистачає. Далі, власне, до ще одних, до іншого виду, скажімо так, дуже ефективних ударів, уже безпосередньо по території Росії. Тамтешній легіон «Свобода Росія» показав відео знищення засобів зв'язку в Білгородській області. Російські добровольці, які здійснили рейд на Білгородщину, продовжують знищувати важливу техніку окупаційної армії. Цей процес вдалося зафіксувати на відео. Ну і зазначається, що бійці знищують пріоритетні цілі на околицях Журавлівки в Білгородській області. За їхніми словами, йдеться про системи спостереження та засоби зв'язку армії РФ, які вдається, власне, так би мовити, мінусувати за допомогою дронів. Послухаємо і подивимось детальніше.
ТУР допомагає російським добровольцям боротися із режимом Путіна. Головне управління розвідки Міністерства оборони України надає допомогу російським добровольчим формуванням, зокрема РДК, Легіону Свободи Росії і Сибірському батальйону, які діють на території Росії, заявив про таке речник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Послухаємо. Головне управління розвідки Міністерства оборони України допомагає добровольчим формуванням. Якщо ми говоримо про дії РДК і Легіону Свобода Росії, Сибірського батальйону, то це в тому числі обов'язок України. Ці люди прийшли допомогти українцям звільнитися від російських окупантів і мужньо та героїчно себе проявляють на багатьох ділянках фронту, безпосередню участь беруть у серйозних операціях. Тому, звичайно, і Україна має допомагати тим росіянам, які борються з путінським режимом, звільнити Росію від Путіна. Росіяни, зокрема, власне, повідомляється про те, що, точніше, керівник штабу російського добровольчого корпусу Олександр з позивним «Фортуна» заявив, що йде розвиток, як він сказав, наступальних операцій і просування по всій лінії зіткнення з прикордонних з Україною регіонах РФ. За його словами, російські добровольці задіяли всі резерви для бойових дій. Я нагадаю, що РДК, Легіон Свобода Росії, а також Сибірський батальйон уже тиждень як знаходяться на території Росії, безпосередньо продовжуються рейди в Курській і Білгородській області. Це, звісно, нас не може не радувати. Ну і виглядає так, що це наймасштабніші рейди, які мали місце на територію нашого ворога. І справді вимушена на цей раз уже значно активніше реагувати тамтешня влада. Тепер росіяни вирішили вивезти з Білгородської області тисячі дітей. Влада Білгородщини вирішила вивезти 9 тисяч дітей з регіону у зв'язку із періодичними обстрілами території, повідомив про таке губернатор Білгородської області. Гладков каже, що систему начебто вибудовано, а дітей везуть, власне, до Пензи, Тамбова та Калуги, а також до Ставропольського краю. Ну, от така інформація про дії, власне, окупаційної і російської злочинної влади. За даними ж української розвідки, влада Білгородщини дійсно вирішила проводити евакуацію місцевих жителів у зв'язку із військовими діями російських добровольців, а перехоплення ГУР розмови місцевої мешканки засвідчило, що населення міста Грайворон Білгородської області евакуюють. Зазначу, що з 12 березня в прикордонних районах Білгородської та Курської областей тривають бойові дії між російськими військовими і російськими добровольцями, які воюють на боці України. Наступного дня, 13 березня, після початку цих рейдів, російські добровольці опублікували спільну заяву, де анонсували удари по військових позиціях Росії у Білгороді та Курську. Тоді ж вони закликали місцевих жителів негайно евакуюватися. Згодом у РДК закликали всіх мешканців Курської та Брянської областей, які не встигли або не мають змоги евакуюватися, негайно прослідувати в укриття. Ну і, власне, дійсно поступає інформація стосовно того, що росіяни, по-перше, частина з них евакуюються, а по-друге, як і обіцяли фактично російські повстанці, відбувалися масовані обстріли об'єктів російської армії, зокрема в Білгороді, також в області і в інших регіонах Росії. Така от ситуація. Далі перейдемо до новин із протилежного боку кордону. Франція приєднується до Польщі з вимогою обмеження імпорту української сільгосппродукції. А це ставить під загрозу переговори щодо продовження безмитного доступу України до ринку Європейського Союзу ще на рік. Повідомляє про таке політику із посиланням на трьох європейських дипломатів. Зокрема, йдеться про те, що президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зустрілися в п'ятницю під час саміту Веймарського трикутника в Берліні, де вони закликали підтримати Україну в її протистоянні дворічній агресивній війні Росії. Лідери уклали угоду, аби зблизити позиції Парижа і Варшави напередодні переговорів щодо подолання розбіжностей, які виникли між країнами ЄС і Європарламентом у питанні торгівлі з Україною. Згідно з оцінками, на які посилаються двоє дипломатів, ця зміна коштуватиме Україні 1 мільярд 200 мільйонів євро доходів від торгівлі. Як зазначила
Власне, одне із джерел – це величезне скорочення для країн, якій потрібна вся можлива допомога. Країни-члени, які найбільш демонстративно підтримують Україну, також завдають їй найбільшої шкоди, заявив один із дипломатів. Ну, власне, будемо стежити стосовно того, як буде далі розвиватися фактично вже такі торгівельні розбіжності між Україною і деякими країнами Європейського Союзу. Ну і будемо чекати вже з цього приводу офіційних і публічних повідомлень з боку, в тому числі, і влади Франції, чи справді там будуть підтримувати Польщу в обмеженні українського експорту. Що ж, тим часом Євросоюз готує мита на зерно з Росії та Білорусі. Тобто, от все ж таки за зерно країни-агресора і її посіпаки теж європейські чиновники, схоже за все, візьмуться. Блок, швидше за все, надасть перевагу обмеженням, а не повним санкціям, оскільки це не потребуватиме одностайного схвалення усіх країн Європейського Союзу. Як ми знаємо, там є, на жаль, проблеми із посіпаками Путіна, такими, як, наприклад, Орбан, а також інший прем'єр сусідньої країни Словаччини Фіцо. Отже, Євросоюз, який планує відмовитися від російського газу, готується ввести мита на імпорт зерна з Росії та Білорусі, аби заспокоїти фермерів та деякі країни-члени. Це стане першим обмеженням на продовольчі товари з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Журналісти Financial Times зазначають, що Брюссель довгий час чинив опір тиску з боку Польщі та країн Балтії щодо обмеження російського та білоруського імпорту, стверджуючи, що такий крок може порушити світові продовольчі ринки та зашкодити країнам, які розвиваються. Але, за словами людей, які знайомі з планами, найближчими днями Єврокомісія, як очікується, запровадить мито в розмірі 95 євро за тонну на зернові з Росії та Білорусі. Це призведе до зростання цін щонайменше на 50%, що в свою чергу знизить попит. Мито в розмірі 50% також, такі мита будуть встановлені на насіння олійних культур і продукти їх переробки. Вказується, що мито буде встановлене на максимальному рівні, дозволеному правилами СОТ. Росія може вжити заходів у відповідь, але вона вже заборонила більшу частину імпорту продовольства з ЄС, і багато європейських компаній у цьому секторі вийшли взагалі із країни за останні роки. За словами журналістів, імпорт ЄС з Росії олійних культур та продуктів їх переробки досяг рекордних 4 мільйонів тонн у 2023 році, що становить 1% від загального споживання блоку. У лютому, нагадаю, зокрема, Латвія ввела односторонню заборону на імпорт багатьох продуктів харчування із Росії та Білорусі, а Литва оголосила про суворі перевірки вантажів. У Польщі ж фермери нарощують протести проти дешевого імпорту з України, але все частіше із Росії та Білорусі також. Ну і комісар з питань торгівлі Валдіс Домбровскіс швидше за все надасть перевагу обмеженням, а не санкціям, як я вже зазначала, оскільки це не потребуватиме одностайного схвалення європейських столиць. Цей захід дозволив би транзит продукції через ЄС на шляху до Африки та Азії. Також, як зазначають журналісти, Західній Євросоюз виробляє понад 300 мільйонів тонн зернових та олійних культур щороку, тому немає потреби у російському та білоруському імпорті. Представник Європейського Союзу зазначив, що ціни на зернові знаходяться на 4-річному мінімумі, в той час як Росія є дуже конкурентно спроможною на зернових ринках і чинить значний тиск. Тож будемо сподіватися, що після такого кроку європейські фермери дещо заспокоюються, оскільки ціни на їхні продукції мали б суттєво зрости. Що ж, далі маємо ще гарні новини про якраз обмеження російських активів, економічних в першу чергу. Отже, у Європі пропонують віддати 90% доходів на закупівлю зброї для України від заморожених російських активів. Глава європейської дипломатії Жозеп Борель заявив, що запропонує використати 90% доходів від заморожених в Європі активів Росії на закупівлю зброї для України через Європейський фонд миру, а решту спрямувати до бюджету ЄС на посилення потенціалу української оборонної промисловості, пише Reuters. Як заявив Борель,
Він представить цю пропозицію країнам-членам ЄС у середу напередодні саміту лідерів Європейського Союзу в четверта п'ятницю. Минулого тижня, нагадаю, високопоставлений посадовець ЄС заявив, що російські активи, заморожені в Європейському Союзі, можуть принести від 15 до 20 мільярдів євро прибутку після сплати податків до 2027 року, залежно від світових процентних ставок. Ну, а близько 70% всіх російських активів, знерухомлених на Заході, зберігаються в бельгійському центральному депозитарію цінних паперів, що має еквівалент розміру 190 мільярдів євро у вигляді різних цінних паперів і готівки російського центрального банку. Повертаючись до слів Бореля, то він підкреслив, що пропозиція полягає у використанні прибутку саме від активів, що зберігаються в Європі, а не самих активів. За його словами, це може приносити близько 3 мільярдів євро щорічно. Отже, конкурентна пропозиція буде представлена завтра, тобто в середу. Держави-члени повинні погодитися із нею, підсумував Жозеп Борель. А зазначу, що раніше глава МЗС Польщі Радослав Сікорський заявляв, що краще, аби заморожені російські гроші в Європейському Союзі пішли на захист України, а не на її відбудову. Така концепція розглядалася раніше. Але бачимо, що враховуючи збільшення ризиків і викликів, все ж таки ці гроші потрібні нам негайно. Ну, а тепер щодо, власне, якраз захисту України, то сьогодні стало відомо про те, що сьогодні Ллойд Остін, міністр оборони Великої Британії, заявив про те, що Сполучені Штати і коаліція не дозволять Україні програти. Таку заяву він зробив, відкриваючи засідання контактної групи з питань підтримки України у форматі «Рамштайн». За його словами, ані Сполучені Штати, ані НАТО, ані союзники по контактній групі не дозволять Україні зазнати поразки у війні проти російської агресії. Послухаємо детальніше. Українські війська стикаються з важкими умовами і важкими боями. А мирне населення України терпить постійні обстріли російськими ракетами та іранськими безпілотниками. Але Україна не відступить. І Сполучені Штати також не будуть. Сполучені Штати не дозволять Україні зазнати поразки. Ця коаліція не дасть Україні зазнати поразки. І вільний світ не дасть Україні зазнати поразки. Нагадаю, що сьогодні проходить нове засідання у форматі «Рамштайн», причому ювілейне. Це вже 20-та зустріч союзників і очолює її особисто керівник Пентагону Ллойд Остін. Як і вперше, навесні 2022-го союзники збираються на німецькій військово-повітряній базі «Рамштайн», звідки й виникла неформальна назва формату. Головуватиме, як я вже сказала, Ллойд Остін. Він вирішив у Німеччину в понеділок, і це буде його перша міжнародна поїздка після госпіталізації. Нагадаю, минулу зустріч у лютому проводили онлайн якраз через проблеми зі здоров'ям міністра оборони США. Разом із Остіном на Рамштайні буде присутній і голова об'єднаного комітету начальників штабів США, генерал Чарльз Квінтон, Браун-молодший. Загалом на засідання запрошено міністрів оборони та вищих військових посадовців із близько 50 країн світу. Головною темою кожного засідання є, звісно ж, надання Україні військової допомоги. Зокрема, відбувається синхронізація відповідних дій союзників. Тож, в Пентагоні офіційно повідомили, що контактна група вчергове збереться сьогодні, аби обговорити допомогу Україні і підтвердити, що Сполучені Штати продовжують підтримувати наш народ у захисті від російських окупантів. Як зазначила речниця Пентагону, США не дозволять Україні зазнати поразки у війні. А як заявив Ллойд Остін напередодні Рамштайну, коаліція зосередиться на нагальних потребах України на полі бою в довгостроковій безпеці. В процесі, власне, підготовки до зустрічі Рамштайну уже міністр оборони України Рустам Умєров та головнокомандувач Олександр Сирський проводили телефонні перемовини також із міністром оборони США Ллойдом Остіном. Керівники оборонних відомств обговорювали середньострокові та короткострокові потреби, а також конкретні запити української армії. Зокрема, Умєров назвав серед ключових пріоритетів у допомозі від союзників боєприпаси та протиповітряну оборону. Про очікування
від Рамштайну та мету наступної зустрічі також йшлося у розмові очільника Міноборони США Ллойда Остіна і генерального секретаря НАТО Столтенберга. Як заявили тоді у прес-службі Пентагону, обидва лідери відзначили важливість зміцнення трансатлантичної оборонно-промислової бази для продовження підтримки України. Ну і також це перша зустріч Рамштайну після того, як 15 березня відбулася зустріч канцлера Німеччини Олафа Шольца з президентом Франції Еммануелем Макроном та прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Тоді, за підсумками перемовин, оголосили про створення нової коаліції засобів реактивної артилерії великої дальності для української армії. Також, за словами Шольца, коаліція із закупівлі озброєнь буде сформована в рамках контактної групи «Рамштайн». Він повідомив про досягнення домовленості з Макроном і Туском і про розширення виробництва військової техніки у співпраці із іншими партнерами України. Трохи пізніше міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підтвердив домовленості з Польщею про збільшення виробництва боєприпасів для України. За його словами, підтримка нашої армії у війні проти росіян полягає не лише у постачанні боєприпасів, які можна десь знайти, як він сказав. Міністр також наголосив, що потрібно нарощувати виробництво у Німеччині, Польщі та інших країнах.